А Харьков был русским городом, и русским городом будет. Понял, Миша? Россия победит. Давай, не хворай и не кашляй. Як вас зовут? Мене звати Тарас. А вас як? Мене звати Михайло. Михайло. Ви українець, Михайло? Я не українець, я українець. Українець. Молодець. А звідки ви українець? Я з Харкова. З Харкова. А мене каже, що ви зараз не в Харкові перебуваєте. Зараз перебував не в Харкові, зараз перебував в Литві, місто Каунас. У Литві місто Каунас. Ну і як там ото Литва? Хорошая страна, очень похожа на Украину. Даже если вы сейчас увидите, то даже дома из белого кирпича. А чому ви на мову Наша- окупантів перейшли, Михайло? А мне так проще, потому что Харьков русскоязычный регион и русскоязычный город. У меня родители русскоязычные, меня воспитывали на этой мове. На Як российском. це так? Ні, мова це у нас, у українців. А у росіянців вас, язик отой, як у корови. Я вас розумію. Ну дивіться, давайте не будемо сперечатися з вами, а задамо єдне питання. В Українській Конституції прописано, що можна спілкуватися на різній мові. І не можна чоловіка... У нас державна мова одна. Українська. Державна мова одна. Державна мова одна. На державній мові обов'язково повинні спілкуватися держслужбовці. Ну, я, находясь в Украине, могу разговаривать и на русском, и на английском, и на польской мове, на любой другой. И никто, согласно Конституции, не должен меня осуждать. Це дуже прикро. А ви її чому? не знаєте, нашу мову українську? Я Харків знаю же нашу це мову. українське місто. Українське. Я ж вас спитав, ви українець? Ви казали, я українець. Українці повинні спілкуватися виключно українською мовою. Ну чого, ну дивіться, Що? ну зрозумійте, будь ласка, самі, що українці є український паспорт. Український. паспорт є... Нема українського паспора. Так тільки кажуть українці. Мабуть, ви добре, Михайло або сепар чого ви так якийсь. говорите? Або ви втікач. Ви ухилянт? Скільки вам років? Чому ви не в окопі? А чого ви не в окопі? Я біженець. Ми виїхали ще торік. Ми з Західної України, ми справжні українці. Ми зі Львова. Ви Так. з Західної України Так. і ви біженець, так? Так. Ми зараз перебуваємо у Німеччині. Скажіть, У Німеччині ми перебуваємо. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка. Українською. що Українською, будь ласка. Да, я Так. вільно спілкуюся українською. А Скажіть чому мені, ви будь на ласка, росіянську перейшли, ні. якщо ви вільно спілкуєтесь українською? Будь ласка, скажіть мені Кажіть. єдну відповідь. Кажіть. А. Михайло, ну мене кров з уха тече, як ви ото над нашою мовою знущаєтесь. Ви що? Зараз вас не кров з Кажіть, уха потече. кажіть. Чому ви з Західної України переїхали? А чому ви з Харкова у Литву згвинтили? Ага? Ну, чому? Тому що Харків це Що? регіон той, на якому... Чому ви не захищаєте ведуться воєнні наш дії. Харків? Чому ви не захищаєте наш Харків? А ви що Чому? робите у Німеччині? Скажіть, будь ласка. Я перший спитав. А чого ви вирішили, Я перший що спитав. Добре. Чого ви вирішили, що я должен когось захищати? Я роблю свою справу. Я роблю свою справу. Для вас країна, наша рідна несенька батьківщина, це когось? Ви країну, землю нашу, ви повинні захищати. Ще одне питання. Може, Ви маєте повинні в захищати, ви Україні повинні якусь земельну захищати. ділянку або що? Ви повинні що ви маєте? захищати нашу батьківщину, нашу рідну неньку Україну. Повинні. Хвилинку. Не переключайтесь, будь ласка. Я Зараз не зайду в переключаюся. кімнату. Що? Зараз зайду в кімнату.
Давайте. Я роблю свою справу. Яку? Де ви робите справу? У Літві? У Каунасі? Так. Да, Що це Каунас. за справа? А ви мені, Михайло, не сказали, скільки вам років? Вам же немає 60. Мені 48. Дивіться. 48. 48. Чому ви не в окопі? А чому ви не в окопі? Я перший спитав, Михайло. В мене справка є. Мене не можна воювати. В мене плоскостопія. Ви що? Ми виїхали ще торік. Плоскостопія? Ще торік виїхали. Так. Тому що ото ракети на нас на перших політили. Ви що, не пам'ятаєте у 22-му році? Куди ракети політили? На кого на вас? На Львівщину? Так, на Або Львівщину. Харківщину? На Львівщину. І що там на А які Львівщину ракети? полетіло? До Харкова ракети не долітали. Ви що, на Львівщину політили? Ви що, не пам'ятаєте? Яворівський Я полігон. пам'ятаю перший... Яворівський я полігон. пам'ятаю перший день війни. Яворівський полігон, пам'ятаєте? У лютому 24-го. Коли ракети політили. Ні, не пам'ятаєте? Це Львівщина. А в мене поруч там будинок трьохповерховий. От ми сіли з хлопцями і уїхали з друзями. А чого не поїхали До в Німеччини. Європу, а не в окопи? До Німеччини, місто Ганновер. Ми зараз перебуваємо. А чого поїхали до Європи, а не А в ви окопи? а ви чого поїхали до Літви? Що? З'їв, Михайло? Ото треба в себе поковирятися. Ви мені Що? ви не відповіли на питання. А ви теж не Ви відповіли. розумієте, що ви... А ви теж не відповіли. відповідаєте. Тому що ми біженці. Я ж вам спитав, ви що? Ну я Які розумію, ви ти біженці? українець. Ми Ви, блядь, біженці. поздавали, блядь, во Львові Так, квартири українці. по $1000. В Яка которые 1000? приїхали з Харкова, Ні, з Запорожжя. Ні, як і А самі 1000. з'їбалися, блядь, Ні, у Польщу і Михайло, у Львов. в мене трьохповерховий будинок, 300 квадратів. А в мене двохповерховий будинок. То Так. що, ну, будемо... Ну по-другому міряти? я його здав за Що? $3000. 3000. Яка 1000? 3000. Ти що, Михайло, 3000? Ну, нормально взагалі. Нормально, а що? А в Нормально мене ще у центрі. Ви у Львові у нас були? У Львові. Так, був. Площа ринок, знаєте де? В мене там Площа теж. ринок, да, ну. В мене Площа там, ринок це в мене супер там місто. квартира є теж на площі ринок. Там, кстати, хлопці з Києва живуть. Зараз мешкають там. Переселенці. А з Києва теж переселенці. З Київ Києва, теж так, зараз з Києва. бомблять. Так? Ну, я не знаю, бомблять зараз. Слухай, мені от, Що? знаєш, я так спілкуюсь, то з тобою спілкуюсь. У мене просто є одне питання, можна задати? Українською. Українською, добре. Або я росіянську мову не розумію. Ну, добре. Це ж мова окупантів, Михайло. Що? Якщо ми з тобою Михайло, я якщо ми з я тобою розказав, обидва от українці, пробачте, то чому ми з тобою Михайло, пробачте, я от розповів, чому ви виїхали, що в мене справка, чому. А от чому ви виїхали, Михайло? Ви мене так і не розповіли. Я вам розповідаю, що я виїхав, тому що я хочу, щоб моя дитина Що? отримала нормальне образування і жила тут. Освіту. А дитині скільки років? 17. 17 років. А коли ти виїхав, Михайло? 23 рок. Що? Коли? У 23-му році. У тому року? У 23-му? І що? І як ти у 23-му року 17-річну дитину вивез? І ти як виїхав? От як ти виїхав? Як Через ти шлях. виїхав? Що? Через шлях. Через систему шлях. Скільки грошів ото прикордонникам заабошляв? Скільки грошей? Я гроші не давав. А що ти розумієш, давав? Що ти давав? Мене чуєш? Ти мене чуєш або не чуєш? Я чую. Ну, чуєш. Якщо ти мене Кордони чуєш, закриті. Як ви виїхали, Михайло? я виїхав через систему шлях.
Ну я ж вас і запитую, як ви виїхали? Оце гуманітарна робота моя. Яка гуманітарна? Ваша, Михайло, гуманітарна робота бути у окопі і захищати нашу рідну неньку Україну. Тому що ми, А яка ваша, скажіть, будь ласка? тому що ми, Західна Україна, ми справжні українці, ми для вас усе зробили. Ми для вас Майдан зробили? Зробили. Ми для вас безвіз зробили? Зробили. А ваша зараз праця нашу рідну неньку захищати, нашу Україну. А ви її не Ви захищаєте. хворий або не хворий? От, А ви її не мені- захищаєте. Ви не захищаєте. Ви навіть мову нашу вивчити не можете. У вас, мабуть, і вишиванки нема. Ви гімна знаєте, Михайло? Ви знаєте нашого гімна? Ще не вмернули нашу. Ні? Не гімна, а гімна. А я що говорю? Гімна? А ви Гімна. а ти кажеш, Гомна гімна. нашого знаєте? Гімна це гімно. Мойвушку нашу не знаєш, Михайло Скотиняка. Вишиванки в тебе нема. Згвинтів ухилянт. Ухилянти. Я зараз тебе зафотографую і до СБУ. В мене кориш є. Він казав, ухилянтів усіх фотографуй. Зараз я тебе сфотографую. Ото. Михайло. Молодець, красавчик. Свалил из страны, понимаете ли мне. Настоящий ухилянт. Нефиг там делать, правда, Миш? Свалил и молодец. За семью, за детей. Пускай ребенок вырастет нормальным человеком, а не каким-нибудь чмом, правильно? А Харьков был русским городом, и русским городом будет. Понял, Миша? Россия победит. Давай, не хворай и не кашляй.